Hello. Hello. Каратей мы трошки протестировали рульню, и каратей мы до месяца пройшли. Ну погнали, нового Чому у робота. мене нічого не працює? Клікні, може на гульню спочатку. Я не можу ходити. Мишкою клікні на гульню, ти нютим в окні. Нарешті. Я не того робота взяла. Самое тое, мы с гэтым роботом чих выиграли только что. Ну блин, тат, я хочу вы. Коли ласка. Прошу, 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 прошу. Як скажеш. Дякую. Хотя не. Як котяня. Не буду тратить гроші. Нічого цікавого не дають. Довелося взяти говно. Гей, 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 гей. До речі, у нас в робота вельми смішні лапці. Ну, задні. Я не як у жабки. Погляди на моє. Ну, погляди. Ну, жабки, жабки, добре, погнали. Жабки, ми жабки. До речі, а чому у нас такі очі, як би би ми радуємося, а не ти, як би би ми нормально воюємо? Ну, чому? Чому? Відаю. Будь ми жабки. Може бути. Короче, ми дійшли до місяця. Короче, я пойду тим, яким ми усіх видюбали. І я ще плюс. Я не водный раз не померла. А тата 2 раза. Один раз на месяц, другий раз идти наоборот, короче, у Хейвен Сити. Идите мне. Алло! Апгрейд дай зробіть. Ну і. 8 и. Ах, это весело. Это весело. Пым, пым, пым. Ухвали. І ще плюс у нас є повний код, і ми, коли потім ще рисуємо енергоцентр, то туди ми візьмемо нового робота, і каратей буде новий, каратей усе новий, каратей усе вельми класно. Вибачте. Вибачаюся перед вами. Так, ну веди, куди там? Ухвали. Ось що те саме, але просто те саме роботи, а вони не такі самі. І каратей у мене слово каратей, слово паразит.
є ще літерка І. Я її завжди вимовляю. Ну, прикладно. Мы знову тихо это зробим, мы знову будем классными. И это еще снимем. Шкода, что мы это не сняли, потому что, ну, это было так эпично, а мы не ведали. Это так классно было. Як мы там поганяли. Згодні? Погаляли? Поганяли. Добре, поганяли, так. Да суперски. Офигенно. Идеально. Угу. Угу. Ладно. Давай. Класс. Не, ну я правда кажу, я ні в одного разу не померла. Добре, добре. І, до речі, у мене у гэтый раз буде стихія Морозник. Морозник. Карацей, адразу, калі мы пойдем у енергоцентр, адразу за кодом. Ну, ти зрозуміла. Добре. Бабка. Я такая у энергии. Божечки. Куди далі? Сюди. Сюди? Ну, давай. Ой. Да легко, просто обиходь. А мне блядь, легко это дается. Что это? Rocket Jump. Не хочу Rocket Jump. У меня леталка есть. Цікаво, а хто-небудь зараз пише? Короче, ты мне одаришь язык. Так? Вуглі треба дарувати мою голову. Ну вот что? Ой, докладно горло з'їсти. Прикусить. Ну вот что? Как голосовые зв'язки яны не працавали, Ай, і я всё. была, короче, нямая. Что ты несешь? Ну как я персональные данные не казала. Что ты несешь? А зараз включены. Включено, погнали. Так, куди там? Я зараз пойду. А куди ти чуть назад пішла? Да блин, ну. Вибачте, я дренно орієнтуюся.
Гэта робот глядзіць на мяне так, як быццам бы, ну, павярнуўся, паглядзеў, ладно. Шоколадно. Угу. А калі мы пастрымем Gunfire Bomb? Ну, некалі пастроим, захочется нам. Хаця мне і Куды так... далей? Туды. Хаця мне і так нормально стрыміць. Жаба-квестик! Потому что тут новое обновление Бе! У нас будет кротокрот. Кротокрот? Выйди, урод! Кротокрот, Выйди, кротокрот. Кротокрот. На свете. Кротокрот, кротокрот. Пойдем мы, урод. Пошли. Ну ладно. Я таки ведала! Я таки ведала, что сегодня будет кротократ! Я Ой. гадалка! У нас яма! У нас да кудос, як скажеш. Ну так ладно, у дупу або у нас. Або куди. Сачися язиком. Добре. Ба-ба-бу. Би, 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 би. Ай. Біп. Бип, бип, бип. Пошли. Ту-ту-ту-ру. Аквастанция. Аквастанция, я. Аквастанция, я. Обожаю. Так, добре. Ту-ду. Ту-ду. Ладно. Тихо. Ой. Я хочу Не помирать. Добре. Цікаво, що буде, коли ми виб'ємо нового робота? Нічого. Буде новий робот. І все. Як нічого, буде новий робот. І все. А потім у категорії нічого цікавого не буде. Чого а потім нове неке обновлення буде. Коли буде я ще, то тоді я буду вельми рада, я! Не помирать і не лізь наперед. Гэта ты сабе скажи, тому що у минулый раз ты уже 2 рази помер, а не я. Тому бе. Луха. Что такое белуха? Що вони такі здорові діти? У меня а мы что, полное здоровье? Ну было полное, теперь не полное. Теперь полное. А мы так хутко з усіми. А на що нам сюди не цікаво? Ай. Ай.
Идите вы нафиг. Не Метеор. дали мне нормально поести. Я покручена. А що метеор Кеннон що робить? Это не до меня питання. Пум-пум. Ладно. Иди мне. Почекай. Покажи. Рожно. Такое самое. Алло, идемте. Мені треба робити апгрейди. Супокойся. Апгрейды, они там. Угу, нема. Ну, давай далі. Сюда, там, там. Где там есть энергоцентр? Доступная станция энергоцентр. Короче, у меня полная дорога. Флака некая, флаку брать не будем. А ти куди? Я так и ведала, что... Хотя мы хутко с этим разберемся. Хотя мы хутко з усім гэтым будем разбираться. Згодны? Будем. Мы будем. Ось так. Пошли.
Ти хочеш нового робота? А як же? І я. Аквастанція. Оу, Energy Center. Станція. І заснула. Хе-хе-хе-хе. Так. Так. Ну-ка. Что там у нас? Пішли. Є! Чекай! Чекай. О! Блакитный ты самый билетик в аквапарк. Новий! У нас новий робот, правда, під вопросиком нема. Нема робота, який під вопросом. Так, рынчики. Ну, еще забрали? Так. Класс. Єс! У Хейвен Сіті нарешті. Ой, у район... Щось там. У район 13. У район 13. Ой, да блін. Є. Я потрачуся гроші. О, блін. Ладно. Цікаво, а під питанням хто буде? Ну, ніхто новий, коли з'явиться. Ні, я хочу зовсім не з'явиться. Правда, ми так і не знайшли гэта синє. Синє Что кришталь. синее? Синій кришталь. Что синее? Кришталь! А. Ну, я не ведаю, где кришталь. Я так само. Или пока что дай мне то, что ты избил собрать. Ну, Тому забирай. почекай. Чекаю. І ще у фіолетку треба. Ну, пошли. Фиолетка это самое важное. І, до Ладно, речі, ми у зовсім не любую важно. фіолетку йдемо. До речі, а ти до гэтых гульняў, там, де треба скакати і пригати, ти вже там привик? Призвичаюся? До чого призвичаюсь? Ну, до таких гульняў, там, де вельмі активність. Та по всякому. Ні. Клас. Нічого нового. Давай. Класно як. Як класно. Просто офігеть. Правда, є ще питання, хто під питальником. Во, а я люблю таке.
Ух. Пошли. Мгм. Не. Во. Ну що, куди далі? Пошли. Пошли. Гей, я хотела сову такую. Чуешь меня? Что такое? Не, я просто спыталась. Клас, ми сапраўдная команда. Згодны? А як же? Треба було сказати, а як же мою Сонейку? Я так и сказал. Давай. Ні, ти сказав, а як же, просто а як. А як же моя Соніка? Дякую. Божечки. Ого, клас! Нічого складеного. Угу. Класна у мене пуха. Рапуха? Так. Пуха-рапуха. Ножик? Не, Ножик я не хочу. гэта фехтавальныя мячы. Цікаво, а куди я завтра пойду? Не ведаю. Ну куда ты сегодня ходила? Пошли! Цікаво, а хто у нас сьогодні? Знову-таки вусень! Вусень. Вусень, так. Ну, давай. Є! Завусим. Я бажаю вусеня! Господин Гусентиан. Тиан. Так. Гусентиан! Вибачте, Гусентиан! Ви мене оголі чуєте? Згодна. О! Я його у дупу буду стріляти. Ямо!
Господин Вусинтян. А, она меня зараз ругается. Ай-яй! Я грубо! Ай, ай. Бойтесь меня! Добиваем, добиваем. Ай, ну... У! Що? Класс. Пятерочки! Хейвен Сити, Хейвен Сити, Хейвен Сити. Ой, ой, ой. Але навошта Ні. гэты пензлик? Погляді, на що пензлик. Може помалюємо? Перепиночок маленечки. 3 хвилини. Мгм. Добре, добре. Гэта гуль. Бульк. Классно у меня пуха-пуха. Армуль. Ага. Классная пуха-пуха. Белитик. Мгм. Я готова на ўсё, каб пакончыць з гэтымі роботамі.
Це щитами. Карацей, гэта і рыс, ён такі лёгкі. А раней быў вельмі складаны. Не, ну блин, ну Бачиш? тому што мы ж не ведалі. Да яшчэ не гатовыя былі. Ну цяпер вон якія крутыя. Ведь. Супер крутые вынікі. Клас. Яшчэ лётаючага і ўсё. Сульфатор. Мне трэба ў жоўты куток. Жоўты куточак я таксама хачу. Сумны куточак з жоўтым снегам. Не. Короче, нам трэба гэтага боса, і тады мы зможам там поболтаться. Я там хочу поболтаться. Потому что я не ведаю, что там. Я не памятаю, что там. Калі я не памятаю, что там, то тады я і не ведаю, что там. Так і ёсць. Є. Цяпер хутчэй туди. У жоўты куточок. Так жоўты куточак нам же не адкрыцца. А чаму? Там нешта трэба для яго, я не ведаю што. Ну ідзі паглядзі. It's closed now. Тому що 28. А треба там у 22. Ровно у 22. А зараз не 22 ровно. Пра што? Не, я про час наш. Гэта калі зайсці ў жоўтыя дзверы, трэба прайсці за 22 хвіліны. Так. Угу. Ну. А зараз 20. Гэта калі зойдзеш унутр, у цябе будзе 22 хвіліны прайсці. Але зараз няма доступу. Альбо трэба было прыйсці на 22 хвіліне да гэтых дзвярэй. Так, так, так. Ну, не прыйшлі. Так, куды там далей? Я хочу у синенькую зараз пойти. Наперад там трэба зараз. Можно! Потому что у нас же есть билет. У нас есть билет. А, арт-галерея. Гэта не аквапарк, гэта галерея. О, пензлик сюди треба був. Yes! Класс! Вот это классно. Калі што на версе там будзе гэтая штукенцыя. Так, где Короче, гаечный ключ. Вот тут вот сверху. Это не гаечный ключ, это. Без Датапад. розницы. Так, добре. Добре, датапад.
Ну нарешті. Динозавр. А що він там? Нормально. А он нам ничем не отплатил. Давай выходить. Выходить. Выйдем, держи. Ну блин. Зараз просто Направо. на выход. Туди. Там есть выход. Алло, там мы уже давным-давно были. Там еще готовки Ну, это зброї, же да и все. Ну заходь, возьми нечто. Ну далі що. Що ми там знайдемо нового? Нічого. Куда ты пошла? Куди? До виходу. Вы пошли в коричневые двери. Ніякі я не коричневая. Да без розницы, пошли двери открывать. Червоная. Ну хай себе червоные, ладно. Ми виходить будемо? Я тебе коли дверей чекаю. Я все. Так, ніяких датападов нема ніде? Не. Ніде. Докладно? Докладно, я нигде не бачу. Та це миш повинна, як було показано на карті. Ну, попереднього у мене так само не було на карті, чому ще? У нас немає ні водного. Пошли і датапад пошукаємо, один застався. Божечки, ти повинен він бути на карті, а його нема на карті. А може у зеленой? Може у зеленой ми не доглядели? Яким зеленым? У зеленом кінотеатрі. Може, пошли поглядим. Ні, на карті нема. Так, а мы зеленый заходили? Ні. Ну так пошли за этим. А я що тобі кажу? Торпед. Камп. Нема. Нема. Ні зверху, ні знизу нема ніде. Там зверху так само нема. Нема. Сколько я Пошли тебе в зараз город. датападов? 7. 7. А повинно быть 8. Ну, не идешь в городе, есть. Угу. Давай шукать. Коли она на карте не отмечена, значит нема. Ну, як нема. А де 8 тоді? Ну так. У меня то же самое питание.
Перейти на выход. На выход. Ага. Добре, йду. Я так само. Вітаю. Метаночки. Пішли. Попляптя. Ти Іду. попляптя. Ну, Є. У нас одні п'ятерочки. Є. Я купила газетку. Мгм. Мгм. Так, ну тут мы все бачили. А у тебя выключенная музыка? Так. І ти не будеш нічого чути без, ну, дискорда? Из кого? Без без дискорда. Ну, меня не будешь чути? Я тебе без дискорда вельми дрэнна чую. На, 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 Ах ты ж. М? Что? Догоняй. Догоняй. Не. Мгм. Ну что, все добро. Угу.
Ой. Не пошли. Ну вот что пошли. Полетели. Яєчко. Так, ну где там другая? Я ведаю, де другая. На іншому боку. Погнали. Гэтага краю. Гэтага цудоўнага краю. М. Выключи микрофон на хвилинку. Як тобі кометочка? Класс. Погнали. Ну где там выход, ты пам'ятаєш? Дядя Джим. Сноу? Почекай. Не виключай. І зараз виключу мікрофон. Выключай. Погнали. О, я Это люблю яйца. пчел. Это некий мух. Это логли божья коровка. Хай собі. Не такая она некая и божия, и она некая и не коровка. Это некая бешеная булка. Это некая бжилка. Шаленая. Это шаленая жолка. Бжилка шаленая. Это жужаль.
Ага. Я ведаю, гэта Але не з таким жужа. хитом. Да это жужель, он на одной ноге просто катается. Такие ла-ла-ла-ла. Ай. Болюча. Жужалюча. Мы яго на перший... Не на перший, на другім узроўні нават. О, уже месяц. Так, хутка. Зараз хутенько разделаем рыску. Угу. У нас увогуле 13-й опыт. Давай. Так, все. Все. Все, все. Нам не хватает одного кришталя. Где ж він? Пошли там, может, почитаем, какие подсказки есть. Ось тут. Не, замедляє риску, гэта то, што ён робіць. Дзе його знайсці, невядома. Погнали! Скачок! Ты скачи, скачи, мой коник. А тут на станции увогуле Іриска. Ірисонька! Угу.
Джероніма! Пішли. Шмяк. Пошли. Я тут! Почекайте! Ау! Мікрофон купить можна. Гей, гляди! Тут герой померли! Тут герой помер! Тут герой помер! Да буває, буває. Помір. Все, помір. Погляди, тут герой помер! Тут герой померли! Потопчемся. Идите кусин супергероем. Погнали. Чисто маленький робот. Ага, это великая рыска. Угу. І рисочка, не позволю, каб ты у меня у зубах застрягла. У меня есть зубочистка. Ой, не зубочистка, а это зубная щетка. Бе. Меня не взломали! Ай-яй-яй. Нічого ти не зробиш, коли іриски будеш викалувати в очі. Чому? Кому? А раптом. А. Вяжи риска, покуль можеш. Покуль ноги есть. Твоїх оголінок нема. Твої є проводи. Так як я не побіжить? А ніяк. Ну і все, капець. їй. Это мне таке. І тобі так само. Я померла! Як так? Давай, давай, би. Ну, выбила. Слухай, Не з хвалюйтесь, гэтымі- не хвалюйтесь, глядачи. Глядачи. З гэтымі, з маленькімі міньёнамі было лягчэй. У тебе один здоровья. Не, а не. Ирисонька. Мне подупер хочешь дать. А я тебе надаю подупер. Я. Это ириска зовсім не страшно. Гэта нейкая больш страшная, чым толькі што была. Ага. Ау. Да давай ли мне посраться? Ай! Ай! Ирисонька. Ах ты ж подлая. С пальца в лазере Ага. идут. На табе. Не так просто аказалася. Гэтым разам. Не! Атрымай. Ладно. Зато мы открыли нового робота. Нового робота. Цікаво, що він робить. Ого. І нічого більше. АБ.
Ён в вагоні. І льот. І електричність. А де електричність? Ага. Ён може переключатися. Йоу, я хочу його А взяти. мені просто помінялося це все. Да ну все меняется. То на вагон, то на электричность, то на лед. Класс! А, ну так, міняються те саме. И он супер. Згодна? Супер. Я с ним хочу поехать. Елементаліст. Ну, ось в чому не елементаліст. Класс! Я теперь за элементаль. Ти тепер елементаль? Не, я теперь элементная девчонка. Добре, поспробуємо його в наступний раз тоді. Розвітуйся вже поздно. Ладно, усім пакуль. Ми ще зустрінемося, але це було супер. Ну, до нових зустрічей. Я по вам буду сумувати. І наступний раз, може, ми построїмо знову таки робоквест або Destiny. Ну ладно, у Destiny вже нічого.